Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на 11 грудня, на понеділок. Як завжди, максимально об'єктивно будемо сьогодні коментувати події, які розгортаються на фронті. Генерал Сирський заявив, зокрема, про наступ росіян на усіх напрямках і фронтах. Ситуація дуже серйозна, і заходи стосовно укріплення нашої оборони вже втілюються на багатьох напрямках. Крім того, ще один прапор росіяни свій зафіксували у Мар'їнці, чи справді це свідчить про вже цілковите загарбання Мар'їнки, яка там реальна ситуація, будемо так само говорити. Ворог суне і біля Бахмута по кількох важливих ділянках, там під загрозою українські опорні пункти, східніше Богданівки, ну і загалом підтягують резерви там росіяни, про що пишуть багато оглядачів, зокрема Машовець, теж поговоримо в деталях ситуацію біля Бахмута. Ну а біля Кринок на лівому березі тривають дуже потужні бої, там знищено ворожу техніку, там якраз у росіян успіху нема, а є значні проблеми. Їхні воєнкори вже говорять про те, що ЗСУ готуються звільняти голу пристань біля Олешок, знищено ворожий спостережний, командно-спостережний пункт, про що повідомили наші сили спеціальних операцій, і стало відомо про новий аеродром росіян на півдні України, куди вони перемістили ударні гелікоптери, ударні дрони. Якраз поговоримо про ці от резерви, як зараз розміщуються гелікоптери, авіація російська в районі Криму, в районі нашого півдня і Приазов'я. Тож, спочатку про заяву Сирського, перш ніж перейти до карти. Власне кажучи, генерал Сирський повідомив про те, що оперативна ситуація на сході країни залишається дуже складною, йде мова, очевидно, про ту ділянку фронту, де працюють підрозділи Хортиці, угрупування військ Хортиці, якими командує Сирський. Це, зокрема, від півночі, від Куп'янська аж до Авдіївки фактично. І от, власне кажучи, там ворог не припиняє ведення наступальних дій, за словами генерала Сирського. І детально разом із командирами командування проаналізувало ситуацію, розглянули варіанти розвитку подальших дій і також ухвалили рішення, аби забезпечити стійкість і оборони нашої, зберегти життя наших військових. Ну, логічно прийняті рішення, абсолютно. Тут питання, аби вони ще й вчасно були прийняті. Адже про перехід, необхідність переходу до оборони вже тривалий час ведеться мова. І зараз бачимо, що вже генерали безпосередньо відповідальні за цей напрямок теж про це кажуть, що, власне, переходимо до оборони. Про Сеньківку поговоримо, про Куп'янський напрямок далі на карті. Отож, тут у нас ситуація наступна. Сеньківка успішно утримує оборону, принаймні ця ділянка, і військові наші, які зосереджені на цій ділянці. І ми бачимо, що від минулого тижня змін тут немає. Лінія бойового зіткнення залишається абсолютно незмінною. Задіює тут ворог дуже активно ворожу авіацію, оскільки не може своєю піхотою дати раду і прорватися. Відповідно, бомбардують кабами, і відбувається це з російської території, оскільки ці кориговані авіабомби десятки кілометрів здатні пролітати. Тобто цілком ймовірно, що над Уразовим, Валуйками, ось приблизно тут, росіяни скидають ці бомби і бомбардують прилеглі до Куп'янська прифронтові села, такі як Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка і багато інших. 50-60 кілометрів – це цілком досяжна для таких бомб дистанція, власне кажучи. Отож, що тут немає зміщення якраз лінії фронту. Утримали також оборону наші військові в районі Ягідного, Іванівки. Тут, де блакитним кольором позначено на карті якраз останні переміщення, очевидно, у цьому районі. Вдалося відбити певні позиції біля Ягідного. Відтоді тут якихось значних зміщень, на щастя, немає, якихось змін немає. Ще скажемо декілька слів про нічну атаку балістичну, перш ніж перемістимося картою по карті до лиману. Балістична атака по Києву сьогодні відбулася вночі. Покажемо зараз, власне, кадри того, що відбувалося там. Отже, повітряні сили повідомили про те, що були певні проблеми з вчасним оголошенням повітряної тривоги, оскільки виявити запуск балістичних ракет набагато складніше, ніж крилатих ракет повітряного базування зі стратегічної авіації. І ось ми бачимо певні райони Києва, які постраждали від уламків ракет, які падали на столицю. Збито було усі повітряні цілі, однак дійсно значна кількість балістичних ракет була запущена по столиці. Досі
ведеться дослідження, чи це «Іскандери-М», чи «С-400» ракети, які, власне кажучи, теж по балістичній траєкторії летять і б'ють. І бачимо, що по столиці завдано було доволі потужного удару. На щастя, спрацювали на відмінно усі наші захисники неба, зенітники, повітряні сили, і зуміли цю атаку, в принципі, відбити загалом, якщо не враховувати падіння уламків, які теж завдали шкоду. І в результаті цієї нічної ракетної атаки також було пошкоджено об'єкти енергетики, як повідомляє Міністерство енергетики. Але таке враження, що це такі невеликого масштабу пошкодження, бо станом на ранок без напруги в Києві залишалося 120 споживачів. Невелика порівняно кількість, не про тисячі людей йдеться. Але очевидно, що цю атаку можна так само фактично кваліфікувати, як класифікувати, як спробу атакувати саме енергетику українську, тобто енергетичний терор росіян розпочався, ну і вже набирає все більших масштабів розмахів. В хід пішли не лише крилаті ракети, але і балістика. До лиману повертаємося по карті і, власне, говоримо про те, що у нас тут відбувається. Найбільш, напевно, такою складною ділянкою залишається відрізок фронту біля Тернів і Ямполівки, де за декілька минулих тижнів росіяни мали певні успіхи, просування в бік Тернів і Ямполівки. І також знаємо, що там зайняли і опорні пункти наших військ, і були також і полонені з числа 60-ї бригади, яка тут утримувала позиції. Йшлося про те, що в ході ротації, тобто заміни військ, підрозділів на позиціях, росіяни завдали цього штурму, цієї атаки потужної, і їм тоді вдалося дещо просунутися на цій ділянці, здобути певні успіхи. І таким чином були втрачені оборонні позиції на цій лінії, приблизно, яку ми тут на карті промалювали. Відтоді вдалося ситуацію стабілізувати, але ворог продовжує, тут бачимо удари, штурми, атаки в бік Тернів, Ямполівки. Про стратегічність, про важливість цієї лінії Торське, Ямполівка, Терни і так далі. Перепрошую, це ось так має бути. Ми до Невського. Ми вже з вами говорили, це лінія річки Жеребець або Чорний Жеребець, і яка є природним фактично рубежем тут оборони на цьому напрямку між Креміною і Лиманом. І от ворог принаймні ставить собі за мету на цей напрямок вийти, якщо вже не вдається далі просунутися, то хоча б це найближчим часом окупувати, ліквідуючи наш плацдарм на схід від річки Чорний Жеребець. Цього не вдається росіянам зробити, але бачимо, що постійно ці атаки тут тривають, як і тривають вони у лісах Серебрянського лісництва, південніше Діброве і Кузьминого. Тут так само бачимо два напрямки ударів без просування наразі. Ну і рухаємося південніше. Також у нас активізувалися бої минулого тижня, як було вже сказано в попередніх наших оглядах, в районі Сіверська. Це йде мова про населені пункти Спірне, Веселе, Роздолівка. Ось ця дуга південніше Білогорівки. В самій Білогорівці, очевидно, теж зіткнення тривають. Ворог навіть фейки поширював, що наші війська з Білогорівки вийшли. Це ближче там до Краматорська, от тут покажемо, так, от про цей населений пункт йде мова. Але наша оборона тут незмінно тримає позиції. А от південніше, от ближче до Соледара, ворог активізувався і значні такі зусилля докладає, аби розхитати українську оборону на кількох відрізках ось цього району ведення бойових дій. Ну і от наразі бачимо, що без якихось значних проривів, але локальні зміни за минулі кілька тижнів тут були, от, зокрема, біля Роздолівки з'явилося уточнення, сіра зона така з'явилася. От, але ворог тут продовжує атакувальні дії і, власне, будемо уважно стежити за цим відрізком фронту. Щодо Бахмута, тут ситуація дуже складна і, напевно, що Сирський, коли говорив про наступальні дії ворога на сході на всіх ключових напрямках, Бахмут мав у першу чергу. Куп'янськ так само складний напрямок, але тут біля Бахмута ми бачимо, що і вдається ворогу просуватися, вдається росіянам рухатися вперед, зокрема, в районі Богданівки, Хромового, Іванівського. Ми бачимо, знову ж таки, три напрямки ударів і бачимо, як змінюється фронт, як фактично ця лінія фронту викривляється під спробами росіян рухатися вперед. Є такі локальні у них прориви. І по залізниці в районі Богданівки ось цей зубчик з'явився на фронті, зубець такий. І тут знову ж таки прорив до дороги на Хромове. І так само йде мова про бої
бої в районі українського опорника, українських позицій оборонних. Пишуть навіть, що пробили, власне, цю ділянку росіяни. От, власне, як пише про це один із оглядачів, західніше Бахмута, противник має частковий успіх в напрямку Іванівського на ділянці шириною 1,8 кілометра і на глибину 440 метрів. Йде мова, очевидно, про от ділянку вже біля Хромового, біля Іванівського, ось цю ділянку. Власне, тут певне просування у ворога є. І, крім того, Бахмутський балує, такий телеграм-канал від військового, пише теж про наші втрати біля Хромового в ході боїв за останні дні і про постійні штурми росіян. Цитую, намагаються вибити наших хлопців із окраїн біля Хромового. Побратими наразі відбилися, підвезли тут ще БК, нові бригади також намагаються допомагати, але виходить не так, як би хотілося. Ну, власне, очевидно, що людського резерву бракує нашим військовим. Про боєприпаси так само кажемо, але і людей бракує. Росіяни переважають чисельно наші війська, і от на цій ділянці дуже серйозно тиснуть. Deep State теж досить добре описує в деталях ситуацію біля Бахмута. Піші групи і техніку фіксуємо вже східніше Богданівки. Ну, це якраз район Хромового і район залізниці, про який ми щойно говорили. І це свідчить про просування ворога. Зафіксовано, на жаль, вдалі штурмові дії ворога на висоті 188,6 біля Хромового. На кадрах, які поширює ворог, видно десант, якому нічого не зробили. Подальшу зачистку, власне, і сил противника так само не зроблено. Відповідно, росіяни закріплюються на цих позиціях. Видно закріплення і подальшу зачистку з боку противника. Мають на увазі якраз автори Deep State. Отже, зафіксовано ворожі групи десантно-штурмових військ у цьому районі, які тут закріплюються. Крім того, пишуть так само на Deep State, що ворог має успіхи між Бахмутом і Іванівським, і тут втрачено висоту 144. Подальше просування зупинено, події мали місце ще на початку грудня, тільки зараз з'явився сенс внести зміни. Ну, коли, власне, оперативно-тактична така ситуація тут стабілізувалася. Отже, ми бачимо лише от за останній день, які зміни було внесено на цій ділянці фронту. Це якраз оці три напрямки ворожих ударів. І це суттєве просування, подекуди на 100 метрів, а подекуди на більшу дистанцію. От, як ми вже казали, в районі Іванівського це приблизно 400 метрів. І от прогнозують якраз автори Deep State, що росіяни і далі будуть намагатися просунутися з Бахмута на Іванівське, якраз по цій ділянці на захід від Бахмута, по трасі в бік Часів-Яру. І, відповідно, головний удар, швидше за все, буде по дорозі з Бахмута на Часів-Яр. Втрата висоти 199,4 в цьому районі максимально зіпсує умови для оборони в бік Іванівського. Дещо західніше починається хребет і велика висота, на якій вже стоїть сам Часів-Яр. Ми з вами також не раз казали, що це місто розташоване на висотах, на значно вигідніших географічно, топографічно позиціях, ніж Бахмут. І, власне, про це і пишуть на Deep State, що на відміну від Бахмута, дане місто вже є стратегічно важливим для оборони Краматорської агломерації. Ну, з цього робимо висновок, що Бахмут не був стратегічно важливим для оборони Краматорської агломерації, в силу того, що місто розташоване в ямі, і його утримувати, обороняти було надзвичайно складно. Ми тут зараз не будемо повертатися до якихось аналізу і висновків з приводу того, чи така битва за Бахмут була необхідна чи ні. Про це вже дуже багато сказано і дискутовано. Тим часом на Кліщеївку дивимося, тут росіяни загалом застрягли у боях за висоту на північ від Кліщіївки. Тут є такий пагорб важливий, який вони намагаються взяти. І от вони перетнули тут залізничну колію, але далі на висоту вийти не мають можливості, оскільки тут триває шалена оборона з українського боку. Однак бої за Кліщіївку дуже складні. І от постійно з кожним днем ми з великою тривогою стежимо за повідомленнями із цього району.
району. Кліщіївка, Андріївка, тут теж сконцентровано значні ворожі резерви, і прорватися на Кліщіївку ворог ставить собі таке завдання. Машовець Костянтин пише про резерви росіян в районі Бахмута, пише, що командування противника додатково ввело в бої у напрямку на Часів Яр, це той напрямок, який ми вже з вами щойно обговорили в деталях, Хромове Іванівське. Так, підрозділи 200-ї окремої мотострілецької бригади. Ну, часто лунали жарти, що в росіян є 200-та бригада, ну, ось вона діє тут в районі Бахмута, і її ввели зараз як резерв знову для підсилення натиску в бік Іванівського Хромового. Так само задіяно підрозділи 72-ї окремої мотострілецької бригади і полку 1307-го мотострілецького, який так само, що називається, підкоряється, так чи входить в командування цієї бригади. І 72-га бригада, нагадаю, вона була серйозно розбита в районі Андріївки раніше, понесла втрати, відступила тоді доволі панічно навіть окремі підрозділи, але сама бригада зберігається, її, очевидно, доукомплектували, зараз знову вели в бої в районі Бахмута. Ну і далі пише Машовець про те, що визначилися вже кінцево два угрупування ворога, які ведуть наступальні дії якраз біля Бахмута, як на північній частині оцій Хромове, Богданівка, Іванівське, і також на південній Кліщівка, Андріївка. Далі детально перераховую всі підрозділи, які входять в ці угрупування. Ми цього робити не будемо, просто часу не вистачить, але у Машовця на телеграм-каналі ця така детальна статистика є, і часто вона буває доволі корисною для розуміння ситуації, що там ще в загашнику ворога залишається і які резерви ще він може ввести. Стосовно Авдіївки, то поговоримо про те, що, власне, у нас, в принципі, не змінилися обриси цього плацдарму російського біля Красногорівки і спроб прориватися на Степове, на Бердичі. Ситуація залишається все такою ж непростою, складною, однак вдається вже тривалий час стримувати ворожі штурми Степового. Ось я маю на увазі цю ділянку, зокрема. Ну і північніше там вони намагаються обійти з півночі, але по залізниці загалом там тримається лінія оборони. Щодо Степового, ворог вривався в цей населений пункт неодноразово, в це село, і на бронетехніці. Неодноразово, що називається, вигрібали, вони там втрачали дуже багато техніки, відходили. І загалом картина така, що росіяни продовжують втрачати дуже багато і бронетехніки, і живої сили в боях за Авдіївку, не до досягаючи при цьому стратегічно якогось успіху. Бачимо, що і в промзоні так само все залишається таким, як і було по карті. І звістки звідти, сповіщення від наших військових теж полягають в тому, що ворог тут отримує на горіхи серйозно, наша артилерія там працює, в півдрони, в промці, от в промзоні, в росіян просування значного нема. Акценти по коксохімічному заводу, спроби їх тут атакувати, прориватися, теж значного успіху не мали. Говорять там про якийсь тактичний, локальний успіх самі російські воєнкори. Ну, це так, щоб підсолодити пілюлю, що називається, щоб показати, що кудись вони та й рухаються. Там кудись та й рухаються, але без якогось значного прориву, і все там, на тих же рубежах, де бої були, там вони і продовжуються. Можна говорити про те, що біля Первомайського посилилися ворожі штурми, так само. І бачимо загалом і кадри у нас є із Авдіївки, де шалені просто такі обстріли зафіксовані якраз цього району на південь від Авдіївки. Ну, ворожа артилерія тут як сказилася, бачимо, б'є просто такі нестримно, абсолютно і невпинно, накривають повністю квадрат за квадратом, тобто бачимо, що снаряди все ще є у росіян. І ситуація дуже і дуже непроста, але тримається тут наша оборона. І так само по Первомайському, по Водяному можемо сказати, що ну, ворогу нічого не вдалося за останній час тут здобути, окупувати. Ну і по північному району теж бачимо, картина незмінна абсолютно. Що стосується втрат ворога в цифрах, то є у нас статистика від волонтерів, які аналітиків, які працювали по Оріксу, зокрема. І ось бачимо, що цифри у нас такі. Це за останній
останній тиждень у нас тут наведені дані. По колонках є танки розписані, бачимо бойові броньовані машини. Отже, задокументовані втрати техніки обох сторін на Авдіївському напрямку від початку наступу, я зараз скажу, росіян, а це 2 місяці вже минуло, втрачено, росіяни втратили 311 одиниць техніки всіх, більше 300 одиниць. Україна 23 одиниці техніки. З минулого тижня додалося 38 російських втрат, от ми бачимо якраз це в колонці першій, відповідно, тотал плюс 38, з них 11 танків, 25 броньованих машин різноманітних, ну і ще там є засіб ППО, інженерна машина тощо. Це втрачено, мається на увазі, знищено більшість, кинуто на полі бою, так само значна частина, і також пошкоджено, там пошкоджено невелика кількість. Отже, загалом бачимо 38 за тиждень. Тепер до українських перейдемо якраз даних. Бачимо, що за минулий тиждень це 3 додалося, з них один танк і 2 фактично артилерійські САУ, та self-propelled artillery. Це, значить, артилерійські дві савушки, напевно, якісь були втрачені в боях. Вони, переважно, бачимо, 2 знищено і 1 була захоплена чи пошкоджена, пошкоджена навіть росіянами. От така статистика, тобто бачимо, що знову значна перевага по втратах техніки на українському боці, російської техніки знищено набагато більше, це в рази і рази, в цьому випадку це взагалі якийсь коефіцієнт шалений такий, ну, бачимо, 23 проти 3, тобто тут буквально ми бачимо майже 8 коефіцієнт, більше 7, і насправді це така от картина боїв за Авдіївку. Ворог не шкодує ресурсів, пре вперед і не продовжує втрачати як техніку, так і живу силу. Більше 1000 втрат за минулу добу по статистиці Генштабу по живій силі в окупантів, але ми бачимо, що картина незмінна вже 2 місяці, отже завдання взяти Авдіївку стоїть. Ніхто його не скасовував. Щодо Мар'їнки, тут так само. Завдання взяти Мар'їнку, воно здавалося росіянам цілком досяжним, напевно, ще в перші дні великого їхнього вторгнення. Але бої за Мар'їнку продовжуються до сьогодні. І от на днях росіяни вивісили ще один прапор свій тут. Зараз я його покажу. Скріншот покажу з цього відео. Все відео ми дивитися не будемо. Отже, власне кажучи, це там на цьому розмитих цих кадрах видно, як росіяни вивішують знову свій цей триколор Аквафреш над Мар'їнкою. Це, знову ж таки, йде мова про якісь околиці Мар'їнки, які вони вже кілька разів за останні тижні заявляли, що взяли повністю. І вже знову такі перформанси з прапором на доказ своїх слів влаштували. Пишуть, власне, наші оглядачі, що вчергове воєнкори захопили Мар'їнку, і вчергове це виявилось неправдою. Загалом фронт активний, тут є певні просування з боку росіян, але не йде мова про те, що Мар'їнку повністю окуповано, тобто далі продовжуються бої в сірій зоні на заході і на північі Мар'їнки, хоча ясно, що 90% цього населеного пункту, а то й більше росіяни контролюють. Знову ж таки, населений пункт в цьому випадку це цілком умовна фраза, яка не має до реальності жодного стосунку. Мар'їнки не існує, росіяни її не те, що захопили, вони її просто знищили, стерли абсолютно земної поверхні, аж до фундаменту кожен будинок там, аби окупувати цю територію. Ось так бої за Мар'їнку, власне кажучи, і виглядають. Щодо Новомихайлівки, це сусідня ділянка на південь від Мар'їнки, фактично ми її розглядаємо, що називається, в парі, в сукупності разом із Мар'їнкою. В Новомихайлівці ситуація дуже непроста. За останній час було кілька повідомлень про спроб ворожого прориву на Новомихайлівку. Ми бачили звідси і дуже ефектні кадри розбитих російських бронеколон, які тут горіли, і росіяни відступали похапцем, власне, після своїх таких невдалих лобових штурмів. Однак ці спроби атакувати продовжуються. І от за останній час, за останні декілька діб, є повідомлення про продовження таких за підтримки бронетехніки, штурмів і атак ворога на Новомихайлівку. Deep State пише, що ситуація біля Новомихайлівки продовжує погіршуватися. І настільки погіршилося, що російські бронеколони заїжджають на східні околиці села. Поки їх вдається знищувати, але подальша оборона ускладнюється тим, що лінія бойового зіткнення тут була стабільною більше року, з того часу, як десантники врятували обвал смуги в 15 кілометрів, яка посипалася після ускладнень в обороні однієї з бригад. Тобто доводилось тут стабілізувати ситуацію. І затривали
тривалий час розвідка обох сторін вже знає, де чиї спостережні пункти, опорні пункти, взводні і так далі. Але за рахунок насичення артилерією з літа росіяни змогли розібрати, тобто розбити вщент частину цих позицій. Тобто оборона тут, саме фортифікації, оборонні споруди з нашого боку ослаблені в ході цих боїв з літа. І росіяни цим користуються, заходять бронеколонами вже на околиці Новомихайлівки і доводиться їх там палити, розбивати. Ну, але бачимо, що цей процес, він може бути, ну, відносно безкінечним, що називається, якщо можна такий вираз вжити. Ми по Вугледару це бачили, досить тривалий час такі атаки були, там дуже багато втратили росіяни техніки і так далі, спаленої. Тепер переключились на Новомихайлівку, от перейшли, що називається, трохи північніше, і пробують між Мар'їнкою і Вугледаром тут прорвати фронт. Отже, тут складна ситуація. Ви часто запитуєте в коментарях про те, чому от я так делікатно називаю ворожу сторону росіянами, вороги. Чому міцніших слів ми там не вживаємо, всі ми знаємо, як можна називати росіян. Але пояснення дуже просте. На Ютубі таких слів не люблять. Так? І відразу ж таки, якщо ми почнемо обзивати, як ви часто в коментарях пишете, так? Про ворогів, ну чи як наші військові, часто міцним словечком, так? Ворога криють. Якщо ми теж будемо вживати таку лексику, то прилетять скарги на відео і його просто закриють, ніхто його не побачить. Тому мусимо, власне, обходитися такою, скажімо, таким словником доволі обмеженим. Але рухаємось далі по карті і от на роботи не поглянемо. Ми бачимо, що тут починаються спроби ворога намацати слабкі сторони в українській обороні на цьому плацдармі. Північніше Вербового є напрямок ворожої атаки і від Новопрокопівки на Роботине так само. В принципі, ці шляхи атак ворога, вони зрозумілі, вони доволі передбачувані. Тобто будуть з півдня від Новопрокопівки на Роботине тиснути, про Вербове ми сказали щойно, і будуть на захід, західного боку від Копанів наступати так само на Роботине з іншого боку. І якраз от звідси приблизно. І вже знаємо, що за минулі кілька тижнів надходило чимало повідомлень про те, що ворог стягує сюди багато колон своїх резервів і техніки, і живої сили, намагаючись сконцентрувати тут такий доволі потужний ударний кулак, щоб зрізати цей виступ біля Роботиного на Токмак. От, і в цьому Оріхівському районі вирівняти лінію фронту, наскільки це вдасться зробити. Зараз росіяни потихеньку починають приступати до виконання цього завдання, але ще далеко не в повною силою тут ідуть бої. Ну і багато хто і про погодний фактор говорить, який вплинув на стишення, на зменшення інтенсивності бойових дій на цьому напрямку. Далі ми перейдемо до півдня країни. У нас є декілька цікавих повідомлень з лівого берега і загалом з півдня. Отже, на лівому березі росіяни продовжують втрачати свою техніку. Таких кадрів є багато, зокрема біля Кринок, як ворог зайшов танками, дістав по повній і там відповз, і тікали росіяни звідти. Ну і ми тільки скріншот покажемо з російського телеграм-каналу, який називається «Дневник десантника». Там якраз про південь доволі багато написано, регулярно пишуть. Це російський танк, причому танк такий старенької модифікації, Т-62. І от, власне, самі росіяни пишуть про те, що вражеский град прилетів на Херсонському направлінні в моторний отсік танка Т-62. Саме головне, що екіпаж жив. Ну, це тільки один із випадків, які були і на відео зафіксовані, як ворожі танки горять під ударами нашої артилерії там на лівому березі. Ну і це рідкість, звичайно, що екіпаж виживає під час влучання по російській техніці, оскільки сама ця техніка, особливо таких старих моделей, не сприяє виживанню екіпажа. Там, якщо, наприклад, в якусь мотолигу прилетить, якийсь БТР радянського типу, от прямою наводкою снаряд, то шансів вижити там екіпажу, ну, чудом, хіба що хтось може врятуватися. А так, загалом, переважно це жертви і втрати. В цьому сенсі «Леопарди», «Бредлі»,
та інші от засоби, які бронетехніки, які передають нам західні партнери, вони якісно вигідно відрізняються, оскільки вони в першу чергу рятують людей, вони сприяють виживанню екіпажу. І себе проявили неодноразово в такій якості якраз от ці засоби бронетехніки, які ми отримали від партнерів. Щодо кринок, якщо ми говоримо про хід бойових дій, то, власне, продовжують утримувати тут позиції наші військові, хоча це порівняно невелика група наших солдат, кілька сотень, очевидно, йде мова про, можливо, якийсь батальйон, який тут діє, такою кількістю от людських ресурсів обходяться наші військові, тут велику кількість не перекидають, в росіян тут значна перевага у живій силі і в техніці, але наша артилерія і відважні маневрені дії наших військових не дають можливості ворогу цей окупувати плацдарм біля кринок і зачистити тут сіру зону. Вже анонси початку цієї операції, зачистки, так би мовити, давно протерміновані, і неодноразово росіяни вже місяць ще тому заявляли про те, що вони зібрали тут ударний кулак, і ось почнеться ця операція зачистки. Вона, очевидно, була почата, але невдало пішла за невдалим сценарієм, і після значних втрат ситуація загалом тут паритетною залишається. Десь росіяни отримують певний успіх, просуваються на якусь сотню метрів, дві вперед, потім відходять вже під ударами наших військ. Загалом, як кажуть, кринки – це дві вулиці, одну тримають українські військові, іншу тримають росіяни, і от такі бої там, власне, продовжуються по цьому селу. От що можемо говорити про наступальний потенціал Росії, якщо от в кринках така ситуація доволі таки незмінною залишається вже місяцями. Тим часом російські Z-канали, так звані, почали в паніці повідомляти про нові висадки українських десантників, українських військ, груп українських військ на Лівому березі. І вже кажуть про те, що готується операція із звільнення Голої пристані. Це, знову ж таки, повідомлення з рубрики «У страху великі очі», тому що Гола пристань, як би там не було, це доволі таке велике місто, територія, навіть якщо ми не говоримо там про людей і так далі. І в складних географічних умовах в дельті Дніпра, біля Дніпровського лиману розташоване це місто, треба багато сил, ресурсів перекинути логістично через рукави Дніпра, через оці заплави, аби змогти реалізувати таку операцію. Наразі ці заяви росіян, очевидно, ґрунтуються на тому, що певні успіхи українські військові мали поруч у цьому районі, на островах Великий Потьомкін, біля Білогрудового, звідки росіянам доводилося відходити. І тому вже наступним кроком для них логічно, їм здається, що було би якраз наступальну операцію влаштувати, організувати біля Голої пристані, за Голу пристань і звільняти цей населений пункт. Наразі немає достатньо підстав вважати, що саме так будуть розвиватися події, але бачимо, що загалом і біля Олешок, біля Кринок, і біля Голої пристані успіхів у ворога нема, а вони є якраз із нашого боку зафіксовані. Щодо Олешок, то лише додам, що сили спеціальних операцій опублікували відео, ми його не будемо показувати, це нічне відео з дрона, ураження російського командно-спостережного пункту, КСПшка так звана, біля Олешок. Знову ж таки, задіяно було ударний дрон із тепловізійною камерою або камерою нічного бачення. І завдано ворогу там було втрат. Окупанти навіть нічого не підозрювали. Там перемовлялися, між собою стояли, коли в них влетів, власне, цей літаючий боєприпас. Що ще раз підкреслює важливість використання ударних дронів, особливо дронів з нічним баченням, які можна в темну пору використовувати на фронті. Це абсолютно важливо. Зараз петицію підписують українські громадяни до українського командування військового, аби держава вже взялася за фінансування програми розвитку FPV-дронів. Це надзвичайно важливо, тому що поки ми просимо снаряди у великій кількості від Заходу, від західних партнерів, можемо займатися розвитком FPV-напрямку, який значною мірою допомагає за відсутності снарядів, закривати питання ліквідації, утилізації ворога на великій відстані. Я теж тут просто закликаю вас підписати, знайти цю петицію, це буде не зайвим абсолютно. Маємо, власне, знизу такі зміни підштовхувати нашому командуванні. І наприкінці скажемо ще про
Арабатську стрілку, про, власне, це ще Херсонщина, але вже на межі з Кримом. Тут, як пише Костянтин Машовець, зокрема, з'явилася інформація про створення нового ворожого аеродрому, передового оперативного аеродрому в селі Стрілково Генічеського району біля Арабатської стрілки, власне кажучи. Отже, тут біля Генічеська, як ми знаємо, є низка російських командних пунктів, штабних пунктів. От вони, власне, собі Арабатську стрілку облюбували як такий більш-менш безпечний район, куди рідше долітають, нібито, на їхню думку, ракети українські, дрони, і там можна було облаштувати штаби цього угрупування Дніпр, яке відповідає за лівобережжя Херсона, за весь південь. Там прилітало так само по цих командних пунктах і штабах, ми знаємо, і ракети Storm Shadow прилітали і так далі. Але от аеродром саме нібито там, на Арабатській стрілці біля Генічеська, вирішили облаштувати росіяни, село Стрілково, повторюсь, і на теперішній момент саме там розташована передова група російської авіації. Йде мова про два гелікоптери К-52, два гелікоптери Мі-24 і два Мі-8, тобто 6 гелікоптерів, невеличкий аеродром, але це частина того, що росіянам довелося перекинути, очевидно, з Бердянська після того, як туди прилетіли, там Атакамси чи що, і накрили, швидше за все, Атакамси, як було сказано, накрили велику площу цього аеродрому, де була базувалася російська авіація. Загальна чисельність угрупування авіаційного супротивника в цьому районі, тут мова йде не лише про це Стрілково, а про відомі нам аеродроми, це і Джанкой, це і Новофедорівка Саки, Бельбек і так далі, гвардійські, оці ключові кримські аеродроми, там теж розташована якраз авіація, в сенсі гелікоптери ударні і там десантні, то загалом називає Машовець таку кількість цих засобів, вертольотів або гелікоптерів 54, з яких 24 ударні, і також 55 літаків, тобто близько сотні, трохи більше сотні літаків і вертольотів якраз по Криму були до сьогодні розташовані по різних аеродромах. От така картина. Друзі, на цьому завершуємо наш сьогоднішній огляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво, пізнавально. Якщо так, то напишіть про це в коментарях і поставте свій лайк під відео. Нам це дуже допомагає працювати на YouTube. Зокрема, поширюйте це відео так само між друзів, знайомих, кому цікаво дивиться огляди якраз ситуації на фронті, і ми з вами побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій.